Різдвяні святкування, що завершилися вбивством на Вінниччині, від численних ножових поранень загинула мешканка села Журавне. Підозрюваною в убивстві є сусідка загиблої. Сталося це після застілля на честь свята. За даними правоохоронців, підозрювана намагалась позбутись тіла подруги, однак не встигла цього зробити через приїзд поліції. Більше про цю шокуючу історію дивіться в наступному сюжеті. Святкове застілля, що закінчилося вбивством. Подія сталася на Вінниччині у селі Журавне. В ніч перед Різдвом в одному з домогосподарств зібралася компанія сусідів. Після тривалого розпивання оковитою, зрештою, розійшлися. Втім, згодом виявилося, що 49-річна сусідка власниці будинку мертва. Постукав до мене рано в двері, я вийшла, двері відкрила, я оперіду, глянула, що на кухні. Я подумала, що вона, п'яна. Власниця помешкання хотіла списати смерть жінки на алкогольне сп'яніння. Однак про те, що це ніщо не інше, як вбивство, свідчили численні ножові поранення у потерпілої. На місце події викликали поліцію, та під час огляду помешкання та допиту усіх учасників застілля підозри впали на ту ж власницю будинку. Проведеними слідчими та оперативно-розшуковими заходами було установлено, що потерпіла напередодні розпивала спиртні напої з господаркою помешкання. Під час цього на ґрунті раптово виникло конфлікту. Господарка помешкання вдарила кулаком в обличчя потерпілу, від чого та впала на підлогу. Після цього, продовжуючи свої злочинні дії, підозрювана схопила кухонного ножа та нанесла їй декілька ударів в шию. Під тиском зібраних доказів 33-річна підозрювана таки зізналася у скоєному. До поліції вона вирішила не звертатися, скориставшись тим, що на вулиці темно. Вирішила самостійно приховати сліди вбивства, позбувшись тіла загиблої. Однак не встигла цього зробити через приїзд поліції, адже про свої наміри підозрювана розповіла подрузі, яка і викликала правоохоронців. Тож тепер за вчинення даного злочину затриманій загрожує до 15 років позбавлення волі. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут». Припинити тарифний терор та знизити ціни в платіжках – такий ультиматум керівництво держави поставили жителі Кропивницького. На мітинг проти завищених тарифів сьогодні вийшли більше 20 містян. Нові тарифи протестувальники вважають грабунком українців. А у здорожчанні комуналки винуватять олігархів, бізнес-інтереси яких лобіює влада. На думку мітингувальників, нинішні ціни на природні надра є економічно необґрунтованими. Вимагають знизити вартість газу та скасувати плату за його транспортування. А ще здешевити тариф на воду та відновити пільгу на перші 100 кВт електроенергії. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, люди погрожують вийти на пікет повторно. Наші громадяни не готові до таких тарифів. Тобто пенсії маленькі, зарплати маленькі, тарифи високі. Я проти такого. Тобто це геноцид нашого народу, тобто наш народ просто вбивають. На 2000 пенсії прожити і заплатити ніяк не можна. Ніяк не можна. Нас ніхто не чує просто, не чують і не бачать. Бюрократи собі похватали все, а нас обіжають у всіх. Ліс на експорт. Ще у 2015 році Верховна Рада заборонила експортувати український ліс протягом 10 років. Проте Європейський Союз переконаний, що таке рішення суперечить угоді про асоціацію між Україною та ЄС. Чим все-таки залишатиметься український ліс? Подробиці в сюжеті. На початку грудня Європейський Союз скасував мораторій на експорт українського лісу. Мовляв, це порушує угоду про асоціацію. Тепер нашу деревину знову будуть вивозити за кордон. Я до цього ставлюся дуже негативно, тому що зрізати дерево – це займає півгодини, а вирости треба півстоліття. Я сторонник того, щоб він виріс, щоб він був у нас, щоб затоварені ми самі були. Потрібно захищати інтереси держави, свої, в першу чергу. А потім вже налажувати партнерство і так далі. Партнерство повинно бути взаємовигідне, а України так не виходить зараз. Проте у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів переконують, що мораторій на експорт лісу скасували тому, що існувала неможливість руху певних товарів, зокрема деревини. А це порушує угоду про асоціацію. Українські ліси розглядаються Європейським Союзом як сировина для їхньої переробної галузі. Найбільше загрозу бачать переробники, оскільки вони переживають, що не буде достатньо сировини для того, щоб забезпечити внутрішні потреби українського ринку. Але враховуючи, що Україна є частиною там європейської спільноти, ми повинні бути готові до
парадигми єдиного європейського ринку. Ми повинні бути конкурентні, ми повинні бути вільні, ринок повинен бути абсолютно прозорий. В міністерстві запевняють, коли ж Україна вводила мораторій, мала виняткову природоохоронну мету, а ЄС не планує знищувати українську природу, чого і не буде відбуватись. В першу чергу Україна сама має навести нормативно-правовий лад на ринку деревини. Ми приведемо, наскільки все зрозуміло, відкриту і прозору площину відносин учасників цього ринку, що питання повинно відпасти само собою. Будь-які негаразди, які отримують переробники з відсутністю сировини або ще щось, вони викликані недосконалістю тих речей, які на сьогодні є. Тобто нерівне право до сировини. Екологи ж додають, що найголовніше – це захистити ліс. Нам головне, щоб ліс ростав, розростався. Лісу все одно, куди він піде на переробку – на наші підприємства чи до Європи. Адже ліс – це не склад дров, що стоять вертикально, як його розглядають деякі лісники. Дуже небезпечно рубати ліс, коли не знаєш, скільки його в Україні, а цього у нас ніхто не знає. Саме тому обіцяють наступний рік присвятити врегулюванню нормативно-правових актів у цій галузі, щоб в одній точці зійшлось і виконання арбітражу, і наведення ладу. Зараз у Верховній Раді вже розглядається закон про ринок деревини. Цей системний документ дозволить навести лад в частині торгівлі необробленою деревиною на ринку України. Перед цим вийде постанова Кабміну, яка запровадить інструмент аукціонного продажу необробленої деревини через прозорі аукціони. Юлія Рибчинська, Ксенія Корж, Олег Стойчик. Новини «Правда» тут. Є речі, які змінюються кожного року, а є те незмінне, що ніколи не вийде з моди. Наприклад, гарні манери. Вічливість цінували усі часи, а 11 січня навіть визнано міжнародним днем слова «дякую». Погодьтесь, завжди приємно чути подяку за те, що ти робиш, не менш важливо самому її висловлювати. Яку чарівну силу має звичайне слово «дякую», а також комусь за що вдячні наші українці, дізнавалась наша журналістка. Зазвичай люди навіть не замислюються над тим, наскільки важливо висловлювати вдячність. Хоч за звичайне потримати двері, хоч за подарунок чи необхідну допомогу. Ми кажемо дякую, не задумуючись над сенсом цього слова. Психологи кажуть, що подяка за щось прирівнюється до визнання як самої людини, так і її дій. Психологічні погладжування – це взагалі ключова наша потреба, така ж сама, як і їжа, повітря, вода і так далі. Тобто це основна психологічна потреба кожної людини. Важливо вміти відкидати погладжування, які вам не підходять. Тобто, якщо вам в даний момент некомфортно чути слово «дякую» і ви вважаєте, що воно недоречне, важливо також вміти про це сказати і відкидати ті погладжування, які вам не подобаються. Психолог запевняє, загалом момент висловлення подяки йде від виховання, тож тут це дуже індивідуально. Подяка може висловлюватись не тільки словом, а й усмішкою чи навіть кивком голови. Більшу частину інформації, запевняють спеціалісти, людина сприймає не через слово, а через міміку, інтонацію, рухи. Тому головне у висловленні подяки – це все ж таки щирість. Ключове бути чесним з собою. А чи хочу я зараз, чи відчуваю зараз вдячність до людини так за щось саме? І чи хочу я зараз це сказати? Так. Ми спитали в українців по відношенню до кого чи до чого вони відчувають вдячність. Своїй дружині. А за що? Ну, за те, що вона в мене є. Батькам, роботі, тому що, слава Богу, є куди їздити. В часи кризи я отримую гроші. Дякую всім добрим людям. Всім. А ось ця дівчина навіть подзвонила своїй найдорожчій людині, аби просто сказати те саме чарівне слово. Алло, мамуля, привіт. Привіт, сонечко. Слухай, мені тут сьогодні сказали, що сьогодні міжнародний день. Дякую. Мамуля, дякую за те, що ти моя мама. Моя сонечко. О, ти. Моя куколка. Я дуже рада, що ти в мене є. Тож дякуйте і усміхайтеся. Нехай сьогодні буде ще один привід для того, щоб щиро подякувати тим, кого цінуєш та кохаєш. Аліна Гирюш та Дмитро Боднюк. Новини «Правда» тут. Чотири жертви, заблоковані магістралі та аеропорти і найвищої ступені безпеки. Все це наслідки надзвичайно сильного снігопаду, який оповив днями Іспанію. Така негода була викликана штормом Філомена. Вчені називають стихію найстрашнішим снігопадом нового століття. Детальніше дивіться в сюжеті.
Такого снігу Іспанія не бачила щонайменше 40 років. Метеорологи заявляють, що снігопад був винятковим і, швидше за все, історичним. Жертвами цих сильних снігопадів стало вже четверо людей. Серед загиблих є Безхатченко. Його знайшли просто у сніжних завалах. Та ще двоє – чоловік, жінка, які затонули у власному авто, коли річка вийшла з берегів на півдні Іспанії. Наслідок рясних опадів по всій країні стався транспортний хаос. Понад 650 доріг було заблоковано, а задля порятунку людей, що опинилися у сніговій пасі, залучили навіть військових. Поліція, сили безпеки та підрозділи з надзвичайних ситуацій країни працюють над цією ситуацією. Їх основна мета – якомога скоріше допомогти постраждалим людям, які застрягли у дорозі на своїх транспортних засобах. Ми сподіваємось, що невдовзі це лихо завершиться. Усі сили та ресурси будуть направлені на те, щоб зменшити вплив цієї хуртовини. Автобусний, залізничний та авіатранспорт припинили свою роботу у Мадриді. Через негоду закрили столичний аеропорт. Там було скасовано близько 50 рейсів. Туристи чекали на літаки чи то сидячи, чи то лежачи прямо на підлозі. Тут є люди з дітьми, з собаками, і нам нічого не можуть пояснити. Ми не знаємо, ми чекаємо і іноді чуємо оголошення на кшталт «Можливо, ви зможете сісти у свій літак о 9-й чи о 10-й». І на цьому все. Це катастрофічна ситуація. Майже по всій країні оголосили найвищий червоний ступінь небезпеки. Мер Мадрида закликав мешканців не залишати домівок, втім не всі прислухались до поради. Жителі міста все одно виходили гуляти містом, ліпили сніговиків, а деякі навіть пересувались вулицею на лижах. Чесно кажучи, я трохи в захваті від цього. Це незвично, це чудово. Ми збиралися залишатися вдома. Втім, серед усіх поганих новин цей сніг приніс нам радість. Дуже добре, дуже, прямо чудово, бо людей на вулиці не так багато, а ті, хто вийшов, просто хоче отримати задоволення і допомагає іншим розважитись. Поліції немає, а гарна атмосфера є. Нам нічого не потрібно робити. І в нас навіть немає домашнього завдання. Метеорологи запевняють, морози не залишать Іспанію на цьому тижні. За прогнозами, там обіцяють до 12 градусів нижче нуля. Тетяна Остролуцька, новини «Правда тут». Побачити найстаріших мешканців морського дна, які жили мільйони років тому, можна. Динозаври морських глибин. Міжнародна виставка, яка встигла підкорити увесь світ, нарешті завітала до Києва. Тож, чим вона здивує українців? Детальніше про це в сюжеті. На цій експозиції відвідувачі занурюються у підводний світ, повний гігантських тварин. Вона буде корисною для тих, хто цікавиться наукою та для любителів чогось нового, особливо для дітей. Ця виставка «Динозаври морських глибин» вперше приїхала в Україну. Вона присвячена морським рептиліям, які існували 50-200 мільйонів років тому, у той самий час, як існували земні динозаври. Цю експозицію створив аргентинський палеонтолог. Вона вже побувала в країнах Південної Америки, далі її відправили в Європу. В Україні, коли ми привезли, на монтаж витратили 10 днів на те, щоб їх привезли в фургонах. Змонтували, вони складали з частин. Деякі найбільші експонати вони були в повному розмірі, там тільки плавники треба було їм домонтувати. На виставці діють інтерактивна зона розкопок та кінотеатр. Також можна скористатися аудіогідом. Краще дізнатися доісторичний морський світ глядачам допоможуть ілюстровані дисплеї з усією детальною інформацією. Самі ж 18 реалістичних експонатів вражають масштабами та оригінальністю. Унікальність цієї виставки в тому, що експонати наче живі. Вони відтворюють правдиві рухи тіла та навіть дихають. Відвідувачі під враженнями від побаченої експозиції. Ви знаєте, я перший раз на цій виставці, і як би, хоч і сама корінна київлянка, але приїхав ко мені внук, і я вирішила його сводити. Він в восторгі, я теж в восторгі. Це настільки кожна фігура індивідуальна. Дуже цікава виставка, красиві, великі експонати, які шевеляться. Діти взагалі в захваті. Виставка проходить з дотриманням усіх карантинних норм. Організатори вели продаж квитків на офіційному сайті по тимчасових слотах. Це вирішує проблему скупчення великої кількості людей. Відвідати експозицію можна до 14 березня. Тетяна Собко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».